Христос посеред нас. На календарі вівторок, 10 липня. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Матфея, в якому почуємо притчу Спасителя до своїх учнів. Царство Небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своїм. То залишить і колос, і бур'ян, хай разом обоє ростуть, аж до жнив. А в жнива зберіть перше бур'ян і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж відправте у засіки мої. Сьогодні Православна Церква вшановує праведну Іоанну Мироносицю, преподобного Георгія Іверського Афонського, а також преподобного Амвросія Оптинського, який жив наприкінці 19 століття у знаменитій Калузькій Оптинній пустині. Змалку цей молитвенник отримав духовне виховання і понад усе любив храм Божий. Проте з часом світське життя пригасило цю любов. Лише тоді, коли у юності Олександр, так звали преподобного Амвросія в миру, невиліковно захворів, то пообіцяв Богові, якщо одужає, обов'язково стане ченцем. Юнак одужав, однак свою обіцянку виконав лише через багато років. У монастирі духовне зростання подвижника відбувалося під мудрим керівництвом преподобного Лева Оптинського, який навчав Амвросія смиренню, любові до Бога та духовній розважливості. Добре засвоївши святу науку, преподобний Амвросій і сам з часом став монастирським духівником. До Оптиної пустині щодня з усіх усюд прибувала безмежна кількість прочан, щоб поклонитися святому старцю та отримати пораду. Попри тяжкі хвороби, якими все життя страждав преподобний Амвросій, не лишав без уваги жодної людини. Після праведної кончини преподобного, яка сталася у 1892 році біля мощей, як і за його життя, багато людей отримали дивовижне зцілення та благодатну допомогу. Іменинники, які носять імена Олександр, Володимир, Петро та Йоанна, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування! Дорогі брати і сестри, полюбімо одне одного, і Господь полюбить нас, дає пораду преподобний Максим і сповідник. Носімо тягарі одне одного, і він буде довготерпеливим до наших гріхів. Не відповідаємо злом за зло, і Господь не віддасть нам за наші гріхи.